Ну, а російський найманець Владлен Татарський, справжнє ім'я Максим Фомін, який називає себе військовим кореспондентом, закликав завдавати ударів по цивільній інфраструктурі України і знищувати електростанції, щоб в лікарнях помирало більше українців. Це видно в одному з пропагандистських відео, фрагмент якого публікував український журналіст Денис Казанський. От, зокрема, Татарський, він же Фомін, виправдовує російські удари по критичній інфраструктурі на тлі поразки Другої армії світу в лапках на полі бою, а також закликає робити це повторно.